А зараз ми продовжимо програму «Новий день» разом із моєю колегою. Доброго відома ранку. Миколаївська журналістка Анастасія Михайлюк, ще така успішна матуся і дуже творча людина. Дякую, Валя, стільки приємних слів. Не кажи, що ти цього не знала. Але все одно приємно побачити тебе і ще приємно сказати нашим глядачам, що ми сьогодні будемо робити до свята листівочку своїми руками, вкладати тепло своїх сердець, всі почуття, найкращі, найтепліші слова для наших найрідніших людей. І не тільки вчитися робити листівочки, а ще й Настя не може прийти без подарунка і вона його сама розкаже. Так, одразу хочу запросити всіх, хто готовий робити красу своїми руками, всіх, хто хоче долучитися до світу творчості, запрошую на свій майстер-клас 27 грудня, ближче до новорічних свят. Одне запрошення, безкоштовну участь у майстер-класі ми сьогодні розіграємо. Будь ласка, телефонуйте до студії. Якщо ви хочете спробувати зробити листівку своїми руками, я завжди охоче вам у цьому допоможу. Також ви можете знайти мене у соціальних мережах. От Фейсбук, ВКонтакті, будь ласка, завжди, я думаю, що і телефон вам колеги підкажуть. Словом, телефонуйте, і ми з вами домовимося про подальшу нашу спільну участь. Настя, скажи, будь ласка, обмеження за віком чи станом здоров'я? Бажано, щоб все-таки від 12 років, якщо це будуть діти, тому що робота досить буде коротка, ми будемо працювати зі спеціальними інструментами, будемо працювати з більшою кількістю матеріалів, ніж сьогодні. Але сьогодні, наших шановних глядачів, я хочу запросити зробити листівку у стилі clean and simple, чисто і просто. Ось таку листівку ми з вами сьогодні зробимо. Вам знадобиться мінімум матеріалів і ніяких спеціальних інструментів. Якщо ви дивилися попередні мої майстер-класи, ви могли бачити, що ми використовували спеціальні діроколи, вирубку. Але сьогодні ми обійдемося без цього. Єдине, що нам знадобиться зі специфічних матеріалів, це скраб-папір або дизайнерський картон. Ось такий він має вигляд. Власне, він не обов'язково має бути блискучий, він може бути більш такий пастельний. От, вам знадобиться папір для акварелі, цупкий папір, який ми будемо використовувати для основи. Зараз я все це буду показувати і розповідати детально. І вам знадобиться якісний клей. Не клей ПВА, а універсальний клей, який не буде деформувати папір. Якщо у вас вдома є підходящі матеріали, ви можете їх зараз вже підготувати і за кілька хвилин ми перейдемо до виготовлення листівки безпосередньо. Якщо ж у вас цих матеріалів немає, не поспішайте, просто підготуйте папір, ручку, занотуйте всі моменти нашої роботи і потім ви зможете придбати всі матеріали, вони є в крамницях міста, і повторити, до свят часу ще багато, тому вам все вдасться. Так, отже, ми зараз розпочнемо роботу, але перед цим подивимося сюжет, як все ж таки з'явилася мода на поштові привітальні листівочки. Але я нагадаю, 76-92-42, це номер телефону студії прямого ефіру, і яке ми завдання дамо нашим глядачам? Сьогодні розповідають про свої креативні ідеї. Ну, ми, напевно, попросимо наших глядачів розповісти, кому саме вони захочуть зробити таку особливу листівку своїми руками. Що ми, Настю, будемо з тобою робити, поки буде йти сюжет? Поки буде йти сюжет, ми підготуємо основу для нашої листівки із от такого акварельного паперу. Отже, дивимося сюжет і готуємо основу. Так. Першими були різдвяні листівки в Англії. Їх прикрашали малюнки, створені 1794 року художником Добсоном. Різдвяно-новорічні листівки друкували найчастіше з трьома видами написів – з Різдвом Христовим і Новим Роком, з Новим Роком. Листівка поштою сприймалася як подарунок художньої мініатюри. Її унікальність у тому, що на зворотньому боці було особисте звертання, чи зберігали тепло рідних чи дружніх рук. Зустрічалися листівки великі та зовсім маленькі, з матерії, дерев'яні, зі зоринковими просіками, ароматні, музикальні. Для їхнього зберігання випускали спеціальні альбоми. Листівками прикрашалися інтер'єри будинків, щоденники і шкатулки. Листівковий бум заохочували зацікавлені особи та відомства. В наш час привітальна листівка може бути доволі креативною. Так,
відомі українські художники Маша Рева, Алевтина Кахідзе, Олексій Сай, Катерина Бучацька, Юлія Біляєва та Леся Хоменко представили свій образ свята Святого Миколая у благодійному проєкті «Добра поштівка». Кожен із митців намалював святкову листівку. Святий Миколай справжній. У нього навіть є акаунт в Instagram. Кожен з нас може ненадовго стати Святим Миколаєм, подарувавши цю листівку другові або написавши теплі слова сироті. Дитина, отримавши листівку, відчує, що він не самотній у цьому світі, що у нього є янгол, каже художниця Юлія Біляєва. Катерина Бучацька звернулася до релігійної сторони свята і зобразила на своїй картині фрагмент розпису Боянської церкви Святого Миколая у селі Боян. Початок будівництва – 10 століття. Маша Рева представила образ Святого Миколая, що летить з мішком подарунків над містом. А Олексій Сай прокоментував свою роботу так. «Я хотів би зрівняти в правах всіх дітей, а також дати зрозуміти дітям і дорослим, можливо, Бог є, а можливо, його і нема. Рішення за кожним, свято для всіх». Хочеться вірити, що сьогодні, коли ми з вами у новому тисячолітті, так званому електронному спілкуванні через інтернет, збережемо традицію наших пращурів і вітатимемо наших близьких і знайомих зі святами саме листівками. Отже, ми сьогодні робимо подарунок своїми руками для наших рідних, і це ось така листівка. Так, швиденько переходимо до виготовлення безпосередньо листівки. Ми зробили основу, виготовили її зі такого цупкого паперу для акварелі. Ми вирізаємо аркуш паперу форматом 20 на 15. Наша листівка буде розміром, готова листівка, буде розміром 10 на 15. Щоб зробити рівну лінію згину, ми відшукали центр 10,10 см і тепер робимо лінію бігування. Це робиться для того, щоб наш папір було зігнуто рівно і він не мав таких дрібненьких тріщинок. 76-92-42. Ми розігруємо сьогодні запрошення на майстер-клас до Анастасії з виготовлення ось таких листівочок. Бачите, в нас тут декілька є. І дивіться, ми зробили ось таку рівненьку лінію згину. Вона у нас тепер як фабрична листівочка. І поки ми відкладаємо. Далі ми будемо працювати із декоративною частиною. Для декоративної частини ми будемо використовувати скраб-папір. Якщо у вас немає скраб-паперу, ви можете використовувати дизайнерський картон. Але я застерігаю всіх не використовувати матеріали для дитячої творчості, тому що ми все-таки робимо гарну листівку, а не дитячу поробку. Отже, ми взяли скраб-папір і вирізали його розміром 9,5 на 14,5. Тобто по пів сантиметра менше, ніж наша заготовка. Для чого це робиться? Щоб коли ми наклеїмо скраб-папір, була охайна біла смужечка з усіх боків. Це додасть нашій роботі такої вишуканості. А далі, Галю, я тебе запрошую трохи попрацювати. Ти мені довіряєш? Так, звичайно. Дивись, у нас є вже зразок. Так. І ми працюємо далі. Ми вирізали ще один шматочок скраб-паперу. І на ньому зробили вже штампуванням вітальний напис. Якщо у вас немає штампів і ви не плануєте всерйоз займатися виготовленням листівок, не будете їх купувати, будь ласка, ви можете зробити напис від руки, якщо у вас гарний почерк. Можете роздрукувати на лазерному принтері або у фотолабораторії, але не використовуйте, будь ласка, струменевих принтерів, тому що така листівка не буде довго зберігатися. Отже, Галю, ми використовуємо універсальний клей, наносимо його по периметру. Згадуємо школу. Так, наносимо його по периметру так крапочками такими і наклеюємо. Так, ні, треба ж давай зараз на цього робити не будемо. Я трохи забігла вже наперед. Ми одразу наклеїмо ось такі декоративні прапорці. Ми їх зробили теж зі скраб-паперу, бачите. Їх можна зробити просто накресливши на папері або використовуючи шаблон перенести. Отже, обирай собі папірці, які тобі більше подобаються. І три штучки ми маємо зараз ось так наклеїти і давай червоний. В одну лінію. Так. Давай різнокольорові. Давай, давай, буде гарно, будь ласка. Можу тобі трохи допомогти, буду мастити їх клеєм, давай. А ти будеш їх
бо я не підлаштувалася до цієї пляшечки з клеєм. Одразу хочу сказати, ми не використовуємо клей ПВА, тому що він деформує папір, і потім у вас буде робота нерівна. І до того ж він так, не буде... краєм, так? Так, можна трішечки відступити від краю, маленьку смужечку залишити, можна під край, тут вже як вам підкаже ваша фантазія. Як вам серце підкаже. Так. Так. Тримай наступний. Начебто рівненько, зараз підрівняю трошечки. Чому ми не використовуємо двосторонній скотч? Тому що, по-перше, якісний скотч треба ще знайти, а по-друге, він не дасть вам змоги отак от підрівняти. Якщо ви вже прикладете папірець, то сюди він вже так і залишиться. Так. Тому все ж таки я раджу придбати універсальний клей або клей Момент, Кристал або універсальний клей. Їх зараз досить багато, різних торгових марок, тому запитуйте у спеціальних крамницях, або Момент Кристал вам допоможе. Я тривалий час ним користувалась, єдиний недолік – це запах. Тепер дивіться. Так, на... робота не складна, але потребує уваги потребує і зосередженості. Так. Тепер дивіться, на ось цій листівці, яку я зробила для зразку, прапорці вони не висять у повітрі, вони тримаються на такому машинному шві, на такому рядочку, бачите? Звичайно, машинки я в ефір не брала, і я думаю, вона, можливо, не у всіх вдома є, тому ми зробимо імітацію. Як ми це зробимо? За допомогою білої ручки і лінійки. Це абсолютно не складно, сподіваюсь, нашим глядачам зараз буде добре видно. Ми просто кладемо лінійку і ось такими дрібними рисочками робимо лінію, яка буде імітувати машинний рядочок. Дивіться, будь ласка. Так, ну що, ми вже... Таким чином можна імітувати машинний шов практично по всій листівці. Настю, давай завершувати, бо нас зараз із ефіру виженуть. Далі ми єдине, що зробимо, це наклеїмо гудзики. Ось таким чином. Можемо використати напівнамистинки, якщо вони в нас є. Можемо використати пайетки, якщо вони в нас є. Потім ми зберемо цю конструкцію і спеціальним клеєм ми все це зберемо докупи. І ось така листівочка у нас зрештою вийде. Так, або ось така. Так. Або як... така, або така. Так. Як бачите, це абсолютно не складно, дотримуйтесь технологічних особливостей. Або ходіть на майстер-класи, вивчайте віртуальні майстер-класи, їх сьогодні дуже багато. Головне, радуйте своїх близьких листівками паперовими, а не віртуальними. Так, свята – це чудова нагода не тільки зробити своїми руками щось, а і зробити чудовий подарунок для своїх близьких, виявити їм увагу, свою прихильність і любов. Знаходьте час для своїх рідних, для своєї родини, для зустрічі із друзями. І робіть їм такі невеличкі, але приємні сюрпризи. А ми прощаємося на сьогодні. Дякую, Настя, що знайшла час. Дякую за запрошення. Так, і бажаємо приємного продовження дня. На все добре. До побачення.